У Миколаєві презентували книгу «Позивний Касандра». У науковій бібліотеці експонуватиметься виставка фотографій, що перемогли у конкурсі «Вікі любить пам'ятки». Доброго ранку! В ефірі «UA Миколаїв». В студії для вас працює Катерина Балеєва. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького свою першу книгу про війну на Сході презентувала медик та волонтерка Оксана Чорна. Книга називається «Позивний Касандра». Герой книги Володимир Білицький, позивний Балу, працював командиром танку. Познайомився з Оксаною Чорною на передовій. Каже, читав книгу на одному диханні. Замечательно. Я без слов. Я читав, як назад, наче вернувся. Над книгою «Позивний Касандра» літо 2015 Оксана Чорна працювала півроку. Жінка з 2014 року допомагала бійцям як волонтер. Згодом пішла на фронт медсестрою. Авторка каже, цей твір про реальні історії, про мужність і страх, про бійців та волонтерів, про тих, хто загинув у боротьбі, і тих, хто вцілів для того, щоб жити і продовжувати боротьбу. Літо 15-го, тому що були дуже масові бої, багато було поранених і загиблих. І я постаралася у цій книзі описати 3 місяці 15-го року, коли ці бої відбувалися у Красногорівці і Мар'ївці. Під час презентації Оксана Чорна показала відеоматеріали з фронту, супроводжуючи їх поясненнями та особистими спогадами. Тобто для танкістів це понятно, що наскільки я вам далі покажу, що залишилося. Серед гостей презентації учасник АТО Олександр Терещенко. З авторкою чоловік познайомився у Києві на книжковому арсеналі. Каже, свідомо не купував книгу в Києві, так як знав, що буде презентація в Миколаєві. Написано так, з серцем, з душею, і про тих людей. Знаєте, така дуже складна штука, коли ти деяких людей вже немає, в книгі вони ще живі, написано, це треба знати, треба читати обов'язково. Книга вийшла накладом 2200 примірників. Наступна презентація відбудеться в Одесі. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини UA Миколаїв. З 10 по 25 червня у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці експонуватиметься виставка фотографій, що перемогли у конкурсі «Вікі любить пам'ятки». Миколаїв – 7-ма зупинка мандрівної виставки. Раніше її бачили у Києві, Старобільську, Лисичанську, Покровському, Хмельницькому та Херсоні. Для відвідувачів демонструватимуться фото, що стали переможцями у номінаціях «Найкраще фото конкурсу» за 2 останні роки, а також фото, що перемогли у спецномінації «Єврейська спадщина», фотографії пам'яток культурної та природної спадщини України. Всього у виставці представлено 26 світлин, 12 авторів, як професіоналів, так і аматорів. Відкриття виставки сьогодні о 14:00, вхід вільний. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня». Не перемикайтесь.